Співоча пташка української нації Христина Соловій виступила з концертом у Мукачеві. Зустрів оплесками співачку повний зал, адже вільних місць не було. «Українська лють» – саме таку назву носить благодійний тур випускниці «Голос України». Своїх слухачів Христина вражала хітами. Ніжна, тендітна та водночас сильна та вольова. Справжня українка Христина Соловій зі слухачами виконувала разом хіти воєнного часу «Українська лють, я твоя зброя». Зі сцени також лунали вже золоті шлягери співачки «Тримай, хто як не ти» та інші. Концерт ніс і благодійну мету, адже кошти, зібрані на ньому, підуть на підтримку Збройних сил України.